раніше шили для артистів, а зараз для військових. У Любашівському будинку культури з перших днів війни кипить робота. Тут кроять тканину, шиють аптечки й жилети для захисників. Валентина Васильівна родом з Вінниці, але разом з іншими любашівчанками працює для боротьби з російським агресором. Ми шиємо аптечки, ми шиємо розгрузки і шиємо плитоноски. От, з матеріалами нам дуже допомагає селищна рада. Практично все, що закуплено з матеріалів, все надано селищною радою. А швейні машинки нам допомогли купити люди нашої громади. Вони зібрали кошти і все це дуже швидко, і ми їм дуже вдячні, тому що машинки насправді дуже хороші. Скільки буде потрібно, стільки і будемо допомагати. Думаємо про те, що там є наші близькі, там є наші односельчани. Виробами любашівських майстринь користуються воїни територіальної оборони та захисники на сході. Місцеві жителі не відстають, пропонують допомогу. Люди в нас дуже добрі, вони навіть хочуть допомагати більше, ніж ми того на даний момент потребуємо. Всі згодні навіть приходити ниточки обрізати і все нам допомагати. Але ми поки що справляємося самі, бо в нас не так багато, що ми потребували ще там зі сторони роботи. Але я думаю, що коли нам буде потрібно, то в нас тут черга буде стояти, настільки тут гарні і добрі люди. Під час війни люди згуртувались. У ці важкі часи збирали кошти, готували смаколики, поселяли і продовжують приймати вдома біженців, які тікали від війни. А щоб об'єднати зусилля, місцева влада створила нову волонтерську організацію. Про неї нам розповіли тутешні активісти. З перших днів війни велика кількість любашівчан розпочали активно допомагати нашим військовим. Кожного дня чоловіки та жінки різного віку та професій почали плести маскувальні сітки, ліпити вареники, готувати тушонку, пекти випічку та інші смаколики. Відкрили гуманітарні пункти допомоги для біженців та пункти психологічної та юридичної підтримки під час війни. Поступово така діяльність набирала масштабних обертів і за підтримки Любашівського селищного голови Геннадія Павлова доросла аж до створення офіційної волонтерської організації. Назву обирали одноголосно – священну, символічну та знакову, бо саме Архангел Михаїл являється храмовим покровителем Любашівки, заступником скривджених перед лицем Бога. За перші тижні роботи новоствореної волонтерської організації Архангела Михаїла маємо гарні результати. Самостійно шиємо розгрузки, плитоноски, аптечки, налагодили виробництво випічки, комунікацію з волонтерами, які допомагають нам з доставкою посилок в найгарячіші точки. Волонтерська організація Архангела Михаїла оголошує про відкриття рахунку для збору благодійних внесків з метою допомоги і підтримки військовослужбовців Любашівської громади, які перебувають на передовій. Рахунки на екрані. Долучайтеся! Переможемо разом!